Urban Tech – це 11 молодих та активних архітекторів, які прагнуть зробити Тернопіль кращим. І сьогодні вони працюють над найбільшим серед своїх напрацювань проектом. Це реконструкція частини набережної, яку городяни називають циганкою. Це місце користується великим попитом в літній час серед жителів нашого міста. Проте його стан не вписується ні в які рамки рекреаційних зон. Ідей та напрацювань у молодих архітекторів чимало. Розпочати, розповідають, варто із ремонту дороги та пішохідної зони. А ще вважають, уздовж набережної необхідно облаштувати велодоріжки. Скажімо так, пішохідний шлях існуючий, він позначений пунктирною лінією, оскільки покриття зруйноване і фактично складно гуляти по цій набережній. Тому ми пропонуємо влаштувати пішохідний шлях, який би проходив через цю набережну, і продублювати його велосипедним шляхом. Аби циганка для тернополян стала осередком водночас і активного, і пасивного відпочинку, молоді архітектори пропонують облаштувати там волейбольні майданчики, скейт-парк, а ще виділити місце для тих, хто полюбляє засмагати. Ми пропонуємо додати таких активностей в цю зону і доповняємо. Хочемо реконструювати вежу, доповнити волейбольні майданчики, влаштувати там невеликий дитячий майданчик, влаштувати новий пірс, який би виходив далі в озеро. І таким чином, можливо, циганка могла би стати ще одною станцією для курсування теплохода. Також організувати фонтан для дітей, також роздягалки, вбиральні та душові, оскільки все-таки ми знаходимося на пляжі. У планах молодих архітекторів також спорудження мосту. З яким ми пропонуємо, піднімається дещо вгору, для того, щоб не потрібно було ставити таких залізних сходів перед кораблем, щоб зайти до нього. Також ми тут розташували такі собі місця для сидіння, для відпочинку людей, коли ви можете сидіти на одному рівні, спускаючи ноги вниз, або сидіти на нижньому і спускати ноги до води. Свої ідеї молодь озвучила на засіданні містобудівної ради. Із внесенням деяких коректив архітектурний проект, переконані там, має шанс на реалізацію.